така кількість країн, які тут в Швейцарії будуть говорити сьогодні-завтра про українську формулу миру, будуть говорити, як припинити війну, як принести на нашу землю справедливий, чесний мир, який побудований на нормах міжнародного права, на нормах статуту Організації Об'єднаних Націй, а не якихось там божевільних погрозах і ультиматумах із Кремля. Що стосується ще результатів цього саміту, є абсолютно конкретні питання, які будуть відговорюватися. Ви знаєте, що ми цього разу будуть сконцентровані лідери на питаннях продовольчої безпеки, на питаннях ядерної безпеки, на гуманітарних питаннях, які дуже важливі для нас, тому що завдання, яке ми маємо і від президента, вся наша велика команда, це дійсно повернення всіх наших полонених, і цивільних, і військових, і повернення наших незаконно депортованих українських дітей. Всі хвилини, секунди наші воїни продовжують воювати, захищати і давати можливість, щоб ми дійсно могли робити такі справи і говорити зі світом і дійсно наближати нашу перемогу. І можу сказати, що і президент, і вся команда, ми вас не підведемо, ніяких з цим президентом, ніяких а-ля Мінськ, а-ля Будапешт не буде. Дуже важливо, що сьогодні на саміті будуть країни, які представляють всі континенти, будуть невеликі країни. Деякі, відкрию вам таку маленьку таємничку, що з деякі приїхали країни, з якими ми навіть не маємо дипломатичних відносин, але працюємо над цим. І це дуже важливо, тому що сьогодні цей процес охоплює весь світ. Тільки разом, тільки весь цивілізований світ зможе подолати, тиснути і примусити Росію поважати міжнародне право. Інакше завтра будь-який диктатор, він приїде до Швейцарії, побачить ці краєвиди і скаже, я хочу це. Я забираю. Ми вважаємо, що абсолютно справедливо, що саме наша формула і формула президента Зеленського є основою. Тому що війна і агресія проти України. Треба абсолютно справедливо це визнавати. Але ми наголошуємо і говоримо про це завжди, і наша позиція дуже чітка. Ми відкриті до будь-яких пропозицій, ідей від всіх країн, які поважають нашу незалежність, територіальну цілісність, наш суверенітет. Ми готові, ми хочемо створити, ми про це говоримо відкрито, ми хочемо, щоб цей план, він був спільний, для нас важливо, щоб він був підтриманий більшістю країн світу. І тому, безумовно, ми будемо про це говорити. Я би не ставив так питання, що це альтернативні плани. Це не є добре, тому що, ще раз повертаємось, війна, агресія проти України. І я взагалі не розумію, як можна щось про щось там говорити, а не спитавши нас і не враховуючи нашу позицію. Я думаю, що це неможливо і не перспективно. Що стосується участі країн, яких сьогодні тут нема, я думаю, президент Зеленський дуже чітко сказав про це на прес-конференції з президентом Байденом, що якщо принципи наші співпадають, наприклад, з Китаєм, цей діалог обов'язково буде розпочато і Китай приєднається до цього процесу. Якщо ці принципи якісь інші, то це не до нас. Скажімо так, то в нас дуже чітко і прозоро все. І я думаю, що це важливо не тільки для України, це дуже важливо. Успіх цього саміту, успіх цього процесу дуже важливий для світу. Росія працювала дуже-дуже сильно, вони дзвонили, погрожували, давили, шантажували і так далі. Але все ж таки, знаєте, як говорив наш великий Лобановський, рахунок на табло, будемо сподіватися, все ж таки я хочу сказати, що саміт тільки розпочинається, але вчора був офіційно вже опублікований список остаточний учасників, і він вражаючий. Він вражаючий, і безумовно це ця робота, добре, що вона приносить такий результат,
але все ж таки хочу сказати, що коли ми тут, коли ми бачимо ці красиві краєвиди, наші воїни продовжують боротьбу. І все це для того, щоб Україна перемогла. Все це для того, щоб на нашу землю прийшов справедливий мир.